Ну, а тепер про битву за космос. Справжні зоряні війни почалися після заяви української розвідки про те, що росіяни масово використовують старлінки в Криму та на окупованих територіях. У підтвердження гурівці навели ворожі перехоплення, у яких йдеться про закупівлю терміналів. На це власник SpaceX Ілон Маск миттєво заперечив, мовляв, жоден зі старлінків не був проданий на Росію ані прямо, ані опосередковано. Тож, чи насправді контакту не було? Через які чорні діри росіяни дісталися до технології? І що буде, коли її використання рашистами набуде космічних масштабів? У всьому розбиралася Єлизавета Яковлева. Війна космічного масштабу. Чому росіяни, які стверджували, що їхній техніці аналогів нет, полюють на американські системи Starlink? Вони просто мовпують це з того, що роблять українські військові. Днями українська розвідка виставила в мережі записи перехоплених телефонних дзвінків окупантів. Братан, надо Starlink? Да, не откажусь, не откажусь. Все, батареї 200 кусков собирайте, я вам... Есть там это, а боже, знаешь, вот, к нему подойдешь, это, он закажет нахуй. Арабы его нахуй возят к нам. Все. Провода, Wi-Fi, роутер. За даними ГУР, у російську армію, зокрема через арабські країни, нелегально доправляють десятки старлінків. Використовують їх у тому числі у 83-й штурмовій бригаді Росії на сході нашої країни. В цілому треті країни використовуються для так званого паралельного імпорту. По суті, це просто крадіжка або контрабанда. Мова не йде про офіційне постачання для Збройних сил держави-агресора чи навіть офіційно для офіційних структур. Це не вирішує системно проблеми із зв'язком в окупаційному корпусі, але так такі факти фіксуються і останнім часом частіше, що потребує реагування і відповідна робота вже проводиться. Від бодай якихось поставок своєї продукції до країни-агресора відхрестився і сам власник SpaceX. Про це він написав пост у мережі X. Це категорично неправда. Наскільки нам відомо, Starlinks не продавалися прямо чи опосередковано в Росію. А за контрабанду треба і платити втридорога. Коштують такі системи для рашистів, звісно, дорожче. Якщо в російських джерелах їх можна придбати щонайменше за 240 тисяч рублів, а це понад 2400 євро, то в Європі ціни на ці супутникові термінали починаються з 450 євро. Але навіщо росіянам так переплачувати? Невже Starlink настільки незамінний на полі бою? Виявляється, так. За словами інженера Олега Куткова, швидкість інтернету на фронті в сучасній війні потрібна як повітря. Starlink – це просто насправді дуже чудовий та сучасний засіб зв'язку, який не потребує ніяких особливих знань для налаштування та установки. Він забезпечує надійне з'єднання у будь-яких умовах, і його практично неможливо відслідкувати та заглушити, на відміну від інших засобів зв'язку. Поставили полі антенну, там ніяких налаштувань немає. Кілька хвилин і все, у вас там дуже швидкий інтернет є. Часи, коли війни вигравали лише самою зброєю, тепер у минулому, стверджує військовий експерт Валерій Рябих. Миттєво зв'язуватися з підрозділами в різних куточках фронту і можливість бачити поле бою як на долоні – ось один із ключів до перемоги. Так от у росіян наразі у того загальнодоступного засобу, яким є термінал Starlink, його не вистачає. І саме в зв'язку з цим вони йдуть на що? Ну, на просто те, що контрабандно постачають оці старлінки. Я думаю, що вони якраз долучились до цього, тому що розуміють, що таким чином вони можуть отримати більше можливості якраз у управлінні, у передачі даних цих, у реакції на ті події, що відбуваються на полі бою. За словами експерта, в Україні зараз перебуває близько 50 тисяч старлінків. Звісно, далеко не всі з них на фронті. Десятки цих систем у росіян – це дійсно крапля в морі. І глобально проблеми зі зв'язком у окупантів вони не вирішать. Сказати те, що є там великі шанси у Російської Федерації шляхом контрабанди якось вийти
лідером у цьому змаганні, ну, я б не сказав, що це така перспектива. Але чи можна заблокувати незаконно отримані системи зв'язку? З одного боку, компанія SpaceX може відстежувати всю свою продукцію, зокрема, дивитися, де купили та сертифікували конкретний термінал. Утім, під час таких перевірок проблеми можуть бути і в українських військових. У нас також дуже багато волонтерських терміналів. Тобто якісь волонтери купують, військові самі купують, завозять. Тому адреси, привичні адреси реєстрації цих терміналів, це може бути Польща, Словаччина, Німеччина та інші країни. І росіяни роблять так само. Треба по кожному, так мовити, кейсу працювати та проводити розслідування. Щоб випадково не заблокувати Starlink, яким користуються наші військові, SpaceX вже почала надсилати листи до перекупників своїх терміналів, аби з'ясувати, кому і коли вони були продані. Єлизавета Яковлева, Геннадій Онікієнко, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.